Чіпляється за м'яч у штрафному майданчику Циганков. Пішов проти чотирьох, п'ятьох, скільки їх там було. Циганков зрештою прострілює. Відбирає Ванат. Пас назад. І... Рабі вдалося б оберкам'яч, вдалося забити, але там... Зараз момент небезпечний. М'яч у сітці 1-0. 1-0 забиває українська команда. Денис Попов полював за арбітра, можливо, не помітив, що м'яч зазирнув таки удалі у дев'ятку. Віктор Циганков визначається забити м'ячам буквально через 2 хвилини. На фланзі розбирається, просто від нього на лінію штрафного. Циганков, один дотик, м'яч у сітці воріс. Отримуйте! Ти казав, що Віктор Циганков може стати героєм епізоду. І він ним стає. Але що зробив Буяльський на фланзі? Як там м'ячі рахують? Що тут нарахують в цьому моменті? І помиляється голкіпер? Воротар Буяльський отримує пас на Ваната. Вдалося забити в цій ситуації. Звичайно, що не вона. Звичайно, що це Віктор Циганков. Віктор Циганков показує на український прапор, друзі. Циганков на ударній позиції б'є. Циганков і забиває. Віктор Циганков. Подивіться, який гол. У своєму стилі забиває Циганков. Нам... Президента Вереса Іван Надійний, Вячеслав Шевченків було виконав на віз. Удар по воротах, який м'яч забиває Віктор Циганков. Із лінії штрафного майданчика з лету ловить м'яч на ногу Циганков і пробиває точнісінько у кут воріт без шансів для Бандури. 1-0 Динамо, 51 хвилина. Корпус на Гудовак, 25 хвилина зустрічі, удар Циганкова, 1-0, Київ попереду, Динамо забиває на 25, Віктор Циганков, лише другий свій м'яч опорує в цьому сезоні. Підшок! Але шедевр! Місійна зараз його вмітливий пас, шанс для Динамо, Циганков не забиває друга стаба, 1-1 забиває Динамо Київ, 33-я хвилина, Віктор Циганков. Якщо у Рена забив їхній лідер атак, то динамівці відповідають взаємністю. Гол від Віктора Циганкова, Банда знову без сухого поєдинку. Кенджора, простріл низом, ідеальний забитий м'яч від київського Динамо. Зараз розіграли просто чудово футболісти Динамо, розібралися у цьому епізоді. На всі 10 із 10 балів. Нічого кращого, крім як зіграти на Караваєва. Циганков, класне закидання м'яча до штрафного майданчика. Вівчаренко! Вівчаренко забиває! Костянтин Вівчаренко! Фантастика просто! Яка передача геніальна пройшла від Віктора Циганкова! Іде подача, удар, гол! Забиває Динамо! 46-та хвилина, це Владислав Ванат, зрівнює рахунок у цьому матчі!